Вашій увазі представляємо срібну статуетку «Скрадливий тигр» від Євгена Єпура. Характеристики. Розмір 21 на 10 та на 10 сантиметрів. Вага 1,5 кілограми. Матеріал. Поліефірна смола з мармуровою крихтою. Мідніння. Сріблення, патина та лак. На чорному мармурі. Символ 2022 року є тигр, велична та сильна тварина. Ця чарівна скульптура детально передає міць і грацію великої кішки, яка може бути і лагідною, і рішучою. Придбайте цей фантастичний подарунок в онлайн-магазині «Елітних подарунків Фама».